Вот и снова Рождество, сильный вечер, торжество. В этот день Христос шел, то спасти нас мир от зол. Аминь. Як сонце заходить і ніч настає, дивлюся на зорі віконце моє. У кожної зірки дорога своя, у кожної зірки свій розмір ім'я. А вчора мені мій товариш сказав, що Біблії дещо дивно читав. Не мов би речі, що жили данину у небі побачили зірку. Пророцтво здійснила та дивна зоря, вона сповістила усім про царя. І ці мудреці, щоб не гаяти час, далеко дорогу зібрались ураз. Постелею чемно верблюди йдуть, багатці дарунки цареві несуть. І золото, і ладан, і смирну цару вежуть, щоб довести пошану свою. Амінь. Зірська плама летів про владу, і все обойде спись немовля. Та хлопчик прекрасний, син Божий святий, прийшов на свічу в нас і пасти. Поклонитися хочу Ісусу і я, мені подарує він вічне життя. Я вірю, що це все не виткані, бо то мир і радість наді в мені. Тепер я на небо з любов'ю давлюсь, бо там є Господь, мій цар, мій Ісус. Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України. Ви знаєте, що мій турець, ліві родився на сині, очима віри я дивлюсь. Тисяча душей, самого Бога Син, Ісус, став радістю моєю. Як діти всі, отак і я, живу і піду стаю. І по дитячому сьогодні Ісуса поселяють. Yeah.
народився. Звершилась радісна подія, озема стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють. Над вифлеємськими полями і співи радісно лунали, то урочистими піснями царів вони вітали. Нехай ця радісна новина розбіє смуток і тривогу за те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажемо «Слава Богу!»